Ви слухаєте «Заліщики». До вашої уваги, шановні радіослухачі, культурологічна програма «Люди твої Надністров'я», яка сьогодні присвячена проведеній у відокремленому підрозділі Національного університету біоресурсів і природокористування Заліщицький аграрний коледж імені Євгена Храпливого літературно-мистецькій годині «Душа тисячоліть шукає себе в слові» з нагоди зустрічі з поетесою, журналістом, членом Національної спілки журналістів України, редактором районного громадсько-політичного часопису «Колос» Оксаною Іванівною Дяків. Годину зустріч з українським словом, поезією і піснею організували і провели викладачі-словесники, бібліотекарі, керівник вокальних гуртків, звукорежисер і оператор за участю викладачів і студентства агроколеджу, керівників навчально-освітніх закладів міста та вчителів української мови і літератури, усіх небайдужих до долі української мови громадян Заліщик. Вмикаю запис. Слово ведучій заходу Людмилі Атаманчук. Українське повір'я говорить, коли Бог створив людину і побачив її досконалість, то вирішив подарувати щось незвичне. І це незвичне у людини є талант. Людина, в якої воістину талант від Бога, наша гостя, поетеса, журналіст, редактор районної газети «Колос», наша краянка Оксана Іванівна Дяків. Оксана Іванівна – автор поетичних збірок «Гармонія протилежностей», «Спектральність слів», автор прозово-поетичного видання «Вікно думок», літературно-публіцистичної книги «Душа тисячоліть шукає себе в слові». І в усіх зовсім недавно, у цьому 2015 році, вийшла ще одна лірична збірка під назвою «Терпке вино, як помаранча осені». І якщо, можливо, комусь здається, що у час складної ситуації у нашій державі не до високого мистецтва чи до творчості загалом, то хочу запевнити, що саме на часі, бо саме у таких творчих особистостей, захоплюючись поезією, треба не лише її слухати, а й чути слово поета, бо у слові сила, а у силі боротьба. Відлуння болючих проблем сьогодення знаходимо на сторінках кожної поетичної чи прозової книги Оксани Іванівни. Зокрема, літературно-публіцистичної книги «Душа тисячоліть шукає себе в слові». Кілька слів про Оксану Іванівну, яка народилася у Чорткові та проживає у нашому місті Заліщиках. Навчалася Оксана Іванівна у Чортківському педагогічному училищі, а також у Чернівецькому університеті імені Юрія Петьковича на філологічному факультеті, реалізовувала себе як освітянин у навчальних закладах району. Обставини складались так, що вивчила технологію і маркетинг галузі електрозв'язку на місцевому підприємстві, і це також додавало життєвого досвіду. Але попри це, Оксана Дяків відчувала завжди прагнення до творчості. І вже від 2001 року Оксана Іванівна – редактор Заліщицької районної газети «Колос», член Національної спілки журналістів України, учасниця 3 професійних конкурсів преси у 2003, 2004, 2005 роках, що організовувала Українська асоціація посольства Сполучених Штатів Америки в Україні. Творчі роботи опубліковані у першій в Україні книзі дайджесті «В епіцентрі подій журналіст», яка містить суспільно вагомі публікації. Оксана Іванівна – автор 5 збірок поезії, прози, публіцистики. Оксана Дяків нагороджена почесною грамотою, дипломами за краще висвітлення правової тематики, відзнакою Національної спілки журналістів України «Золота медаль української журналістики», почесним знаком Національної спілки журналістів України, грамотами і подяками обласних і районних органів державної влади. Оксана Дяків – переможець у номінації «Журналістика» за підсумками регіонального рейтингу «Людина року-2012». Публікації пані Оксани знаходять свого читача на сторінках районної газети «Колос», в обласних газетах Тернопілля, Буковини, у літературно-мистецькому і суспільно-політичному журналі «Літературний Тернопіль», у всеукраїнському
діловому журналі «Лідер». Вірші Оксани Дяків опубліковані у Подільській толоці, альманасі літературного об'єднання при Тернопільській обласній організації Національної спілки письменників України, а також антології поезії і графіки, назва книги «Отче наш» Тараса Стемомущий. І у цій антології поезії вміщені твори 85 поезів Тернопілля. Шановна Оксана Іванівна, ми вам надаємо зараз слово. Всі ми розуміємо і знаємо, що жоден автор, жоден поет, письменник, художник, композитор не творить у вакуумі. Він творить серед інших особистостей, які також долучаються до творчості, які також працюють і реалізовують свій талант у певній царині. Якщо ми сьогодні говоримо про українське слово, про українську мову, це надзвичайно важлива тема сьогодні. Ви знаєте, що, на жаль, українська мова стала знову яблуком розбрату для нашого суспільства, і ми живемо надзвичайно жахливий, тривожний і складний, болісний і трагічний час. Наша новітня історія позначена війною, позначена анексією Криму, позначена смертями Небесної Сотні, Революції Гідності, яка показала, що українська нація була, є і буде, і відбулася вона не сьогодні, а починаючи з тих часів, коли наші діди і прадіди боролися за незалежність України, кладучи на олтар свободи своє життя, свої сім'ї, своє майбутнє. Сьогодні література і мистецтво мають покликання підтримувати патріотичний дух нашого суспільства. Дуже складний період, тяжкий період. Ми не повинні зневіритися. Ми повинні наснажуватися підтримкою один одного. І в цьому я сьогодні вбачаю як завдання літератури, як завдання мистецтва, так і завдання журналістики, так і завдання педагогічної громадськості, студентства, усіх нас, бо ми українці, ми громадяни України. Засвідчує небайдужість красного письменства до сьогоднішніх подій, зокрема і Тернопілля, і Заліщанщини, і всієї України, те, що виходять книги, виходять збірники поезій, наснажені патріотичним духом, з'являються музичні твори, п'єси. Кожен автор іде до людей, щоб підтримати своїм словом, якщо він відчуває, що він українець і що він має що сказати. Наша героїня Надія Савченко перебуває в російському полоні. І наша підтримка сьогодні і словом, і ділом, і молитвою також їй потрібна, і вона засвідчує для світової спільноти значення того нестворимого духу, тої сили, яка росте і жевріє в її нескореній душі. І ви знаєте, що Надії Савченко передають вірші, передають листи з України через її сестру, через адвоката, намагаються це зробити. І от на підтримку також книжка для Надії Савченко «Живи надії». Тут також вірші тієї ж поетичної сотні, присвячені саме їй. Безкомпромісна надія. На обличчі нема макіяжу, компромісів ні грама, ні сліз. У очах Наді смуток приляже, як почує підступності сміх. У турботах сестра її й мати, бо навколо в'язничний пустир. Силу волі їй треба плекати, щоби пристань добра віднайти. Прагне терпкість туману відчути, смак джерельної, свіжість води, щоб забути полону отруту, відродити душевні сади. Бо за мир не без ворога завтра, в голубині леліє вітри, терпить голод, неволю за правду, в її серці глибінь правоти. Музичний дарунок «Три поради» виконує вокальне тріо у складі Оксани Мацинської, Тетяни Арсенчук та Вікторії Червінської.
по ТСН прийшла інформація про те, що журналісти ТСН зібрали книжки різні, історичні трактати навіть, художні твори, філософські трактати, і поїхали з ними, як з подарунком, майже 100 кілограмів в багажнику, поїхали з ними до воїнів. Зупинялися на блокпостах, викладали їх на ряднину, і кожен підходив і брав книжку, яка йому потрібна. Повірте, наші воїни захищають Україну, але вони і живуть духовним життям. Бо там, на Сході, світ української нації. Сьогодні ті, хто дійсно жертвує життям і здоров'ям щомиті. І це дуже боляче, коли приходить інформація про те, що наші люди гинуть. Ви знаєте, нашого заліщицького сьогодні волонтера, а раніше воїна-афганця Ярослава Гринишина, композитора, аранжувальника, який звернувся до мене з таким проханням. Так сталося, що десь в якийсь момент, на якомусь піднесенні, народився у мене вірш «Хай ангели вас захистять стрільми». Цей вірш за якийсь досить короткий час був покладений на музику Ярославом Гринишиним і переданий під час волонтерської поїздки воїнам 51-го блокпоста, на якому були і наші краяни. Солдати, залишайтеся живі, наперекір і обстрілам, і градам. На вас чекають квіти польові, дружина, діти, наречена і мати. Титани духу кожен патріот несуть у душах полум'яну силу. Вони в країни щит і меч оплот. Ворожа нечисть ляже у могилу. Ви небо підпираєте грудьми, бороните батьківську хату. Хай ангели вас захистять крильми, молитви наші оберіг солдату. Ми вірим щиро в небо голубе, ще мирною веселкою озветься українська армія, з народом йде. Єднання час від серця і до серця. Ви небо підпираєте грудьми, бороните батьківську хату. Хай ангели вас захистять крильми, молитви наші оберіг солдату. Хай ангели вас захистять крильми. Війна проти Каїна. Московський чобіт топче Україну. Наш бій священний проти сатани. Несе Росія смерть синам, руїну і ятрить смерть новітньої війни. Цинізм, байдужість до страждань країни, а братом називали день за днем.
Антихрист Путін зло, антилюдина, загруз брехні, абсурдності ідей. Нема в нас виходу, лиш битись сміло, сучасний Каїн нищить брата знов. Українська армія йде в бій за Боже діло, цю кривду може змити тільки кров. Солдатів, як собак, ховають росіяни, безславно, в шанцях дивної війни. Українців проводжають, як героїв, бо правда, Бог, брехня від сатани. Сини й батьки боронять рідну землю, міста і села, ріки і поля. Світ нації воює сокровенно, українським стягом гідність промовля. Ідуть у бій супроти супостата, воскреслий Авель з іменем Отця. Стоять із честю в полі, брат за брата, війною Каїна нескорені серця. Оксана Іванівна, у книзі «Душа і чоловік шукає себе у слові» ви пишете, що нація починається з мови і визначається нею. Що б ви ще хотіли додати з цього приводу? Так, дійсно, українська мова – це є самоідентифікатор нашої нації. Немає мови, немає нації. Ви знаєте, Тарас Григорович Шевченко, якого, повторюю ще раз, називають українським великим пророком, дійсно створив таку літературу, такі вірші, такі поеми, які і сьогодні є актуальними. На мою думку, можливо, вона суб'єктивна, але якби він навіть написав один єдиний твір і мертвим, і живим, і ненарожденним братам моїм в Україні, не в Україні, моє дружнє послання, я думаю, що навіть цей один твір його мав би величезне значення для українців. Бо його слова, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя і сьогодні є актуальною. Ми говоримо про те, що відбулася анексія Криму. Відбуваються складні, тяжкі події, війна на Сході. Чому так легко за 2 тижні Путін анексував Крим? Тут винна винятково держава. Так, держава винна в тому, що державою на той момент керувала особа, яка нищила її, і все робила на догоду Путіну, але велике значення і має те, що на території України дійсно не проводилася належна політика гуманітарного впливу, гуманітарного забезпечення у всіх її куточках. Якщо в Криму тривалий час була єдина україномовна газета «Кримська світлиця», то про що ми можемо говорити? Про який український фактор? І якщо до наших ворогів приходили жителі Криму, вітаючи їх хвальними лозунгами і мало не короваями, то хіба також люди, ті, що жили в Криму, живуть в Криму на цей момент, які там залишилися під окупацією ворога, хіба не було їхнього впливу також в зв'язку з цими подіями? Держава одночасно це є і ми, і наш вплив на події незаперечний. Як відбулася Революція Гідності, наш народ не захотів більше терпіти тиранії з боку Януковича і його банди, то з іншого боку Крим відданий саме тому, що і самі люди, самі жителі пішли на зустріч нашим ворогам. Ліна Костенко у книжці «Записки українського сумасшедшого» ще у 2012 році писала: там, де закінчується культура, там починається культура смерті. І це факт. Наша українська мова, на жаль, сьогодні є проблематичною в тому плані, що багато жителів України не ототожнюють себе із українством, вважають себе росіянами і не хочуть розуміти того, що вони народилися і живуть на цій Богом даній землі і повинні думати і все робити заради держави і заради української самостійності. Щодо мовного питання, то та ж Ліна Костенко писала: скільки вже наговорено до цілковитої втрати смислу, та ще якоюсь мовою, недолюдською, сурогатом української і російської, мішанкою, плебейським сленгом, спадком рабського духу і недолугих понять, від чого на обличчі суспільства лежить знак дебілізму. Ось оці висновки якраз і говорять нам, яка ж причина подій, що відбулися в Україні. А щодо мови, я хочу все-таки прочитати зараз свого вірша. Це те ставлення до української мови, яке
відчуває і яке живе у серці кожного українця, який любить свою Україну і рідну мову. Мова та поезія. Поезія у шатах мови із серцем почина розмову про хліб і сіль, життя, буття, сумної лети небуття, напоєна ранковими дощами, омита сріблом роз весняних, даждь Бога іскри в ній палають, століття долю вишивають. І мовної скарбниці легіт летить крізь стріл ворожих стрелів, щоб дарувати справжню віру, шукати людям щастя й миру. В народі тихо жебоніла, та крисею бралась до діла, в борні, як водоспад ревла, однак терпіла гніт ярма. В могутнім слова організмі тримались сили ще залізні, по капілярах текла кров, супроти заборони на мов. Скарб, мовне поколінь багатство, ще до часів старих козацтва бере початок свій. Ще Русь плекала мову солов'їну, українську, ніжну й незбориму, для нас, нащадків, для дітей, простих мільйонів тих людей української соборної держави. Вона століттями до слави веде свій Київ златоглавий, через руїни, битви, злет, до майбуття летить вперед. Продовження цієї теми ми хотіли завершити музичним вітанням. Батьківська мова. Виконує Оксана Мацинська. І гордо, і гранично, не буде своїм, несу підняту світ, українське слово, я золота принесла, як у саду калина, що твій дарує світ, українське слово, я золота принесла, як у саду калина, що твій дарує світ, закатуйся тайна, і правильно систа, батьківська мова, це мова моя. Закатуйся тайна, і правильно систа, батьківська мова, це мова моя. На сторінках 4-ї книги Оксана Іванівна повертає історичну пам'ять, яка часто є трагічною, бо хоче увічнити пам'ять тих героїв, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Кожна людина намагається зберегти пам'ять про ті покоління, які передували їй народження. Дуже довгий час у своєму житті я і моя сім'я носила велику таємницю. Це таємниця мого діда. Чому? Тому що це був час, коли моя мама, її сестра, моя бабуся і мій дід були ворогами народу. Чому? Тому що, як було щойно сказано, вони виступили в 40-х, 50-х роках проти радянського режиму, який прийшов на Західну Україну. Готуючи до виходу у світ цю збірку, я все-таки вирішила розповісти про свого діда і про його подвиг. Я вважаю, що це був подвиг. Так, це була серйозна, складна ситуація. У 45-му році, 22 травня, на Теплого Миколи, воїни УПА, серед яких був і мій дід, на псевдо Зозуля, прийшли в Гриньківці, щоб трошечки відчути праздник сільський. Але, зрозуміло, вони не пішли у домівки, щоб не накликати на село НКВСівців. Вони переховувалися у печерах поблизу Гриньківця. Їм із сімей приносили святочні страви. Але так, на жаль, буває у нас, що знайшовся сексота, який доніс на них. І незабаром на ці Криївки напали НКВСівці. Вони заблокували виходи усі з тих печер, залишили один, який охороняв. НКВСівці їх викурювали. Вони палили солому, стріх сусідніх хат. І всілякими способами намагалися заблокувати вояків, щоб вони так чи інакше здали. Це їм не вдавалося ніяк. Одного разу чатувати довелося моєму дідові,
І коли він стояв на чатах, то йому, може це легенда, а може це правда, але це так було. Йому з'явилося своєрідне світло. Йому здавалося, що Божа Матір йому вказує дорогу. І він сказав про це своїм побратимам, і дійсно, коли вони пішли по напрямку, вказаному Петром Рудим, то вони знайшли додатковий вихід з печери. Вони врятувалися тоді. Вони втекли з тих печер. Покидаючи ці печери, один з них сказав, що хлопці, якщо хтось із вас залишиться живим, то нехай на цьому місці він поставить хрест. І ви знаєте, у 2009 році Гінківська громада там будувала не хрест, а цілу хресну дорогу. 12 статій, які закінчуються каплицею на тому місці, звідки вийшли в той час вояки. І я хочу просто зараз прочитати ще вірш, який я присвятила своїм рідним. Вірш називається «Доля». 10 років сидів. Цей вирок страшний над голівками доньок зависнув. Мати хустку взяла, діточок одягла, у вагон подали їх залізний. Довгі ночі та дні у замерзлій тюрмі везли з заходу тих українців. Їх батьки і сини в 40-х роках не змирилися з долею бранців. Із криївок лісів у тривожні часи із московською бились ордою. Когось куля знайшла, на той світ затягла, інших мучили довго в неволі. Діти їхні жінки за спротив вояків поплатились чужинцеві сповна. Шахти, сніг і ліси, кров, хвороби, ясир – це перелік знущань ще не повний. 10 років спливло. Кат помер. У село поверталися куті родини. На могилах борців в 90-х роках запізнілі хрести появились. Хоч проходять літа, а незгоєний біль ятрить серце вже внуків нестерпно. А в українській землі досі треба синів, що готові за неї померти. У збірці публіцистики Оксана Іванівна порушує цю проблему національної школи, зокрема, як підтвердження наводить слова нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка. У школі нас усього вчать, крім розуміння свого минулого, крім розуміння рідного слова. У чому переваги української національної школи і яким має бути педагог нової формації? Моє ставлення до педагогів нашого краю особливе. Дехто каже, що дуже багато у газеті «Колос» матеріалів освітянського спрямування. Я думаю, що це правильно. Тому що вони засвідчують про те, чим живе наша українська школа. Як вона підтримує українські традиції, українське шкільництво, як вона дбає про духовний розвиток наших дітей. Я вважаю, що українська школа саме сьогодні довела, українська школа в Україні, на Західній Україні, зокрема, довела, що вона дійсно виховує патріотичну молоду громадськість. Бо саме молодь наша розпочала Революцію Гідності. Саме сьогодні багато молодих людей, 18-річних, 20-річних, там на передовій. Українське шкільництво має велике майбутнє. За ним перспективи розвитку нашої держави. Завдання України і українського шкільництва сьогодні – об'єднувати Україну, виховуючи молоде покоління. Бо ми говоримо про майбутнє, а майбутнє неможливо без наших дітей, без нашого студентства. Ще одну грань, цитую Оксану Іванівну, дотику до вічності та споконвічних цінностей величин, яким властиві взаємостосунки з істиною. Оксана Іванівна, прокоментуйте, будь ласка. Завжди спонукою до написання якоїсь книжки, що до виходу її в світ є якась подія. Ця книжка би в 14 році навряд чи вже побачила світ. І спонукою до цього стала, на жаль, кончина Василя Григоровича Дрозда. І оскільки ми з ним тісно спілкувалися впродовж 15 років, я не могла просто не дати якоїсь оцінки, думки його творчій спадщині. Звичайно, її вивчати ще можна глибше і розлогіше. Але вже готуючи цю збірку, я так чи інакше звернулася до тих матеріалів, які були опубліковані мною у виданнях Тернопільщини, у виданнях Буковини, в деяких всеукраїнських виданнях. Об'єднала їх такий от публіцистичний цикл, який показує, що сьогодні виховання є на часі, воно було на часі завжди, а сьогодні в зв'язку із
складною ситуацією в Україні, воно є ще більш актуальним. І виховувати людину нову, українця, справжнього патріота, ми не можемо, не спираючись на рідну літературу, на живопис, на рідну мову, на мистецтво, у всіх його аспектах. І я зібрала тут матеріали про людей, з якими рано чи пізно, скоріше чи пізніше писала, з якими спілкувалася, про яких писала матеріали. Скажімо, от, наприклад, матеріал про Ірину Вільде. Мені з того часу пощастило навчатися з її внучкою, Даринкою Полотнюк. Даринка сиділа зі мною за однією партією. Це була дуже цікава дівчинка, розумна. Вона вже тоді писала вірші. Вона потім навчалася на журналістському факультеті Львівського університету. І вона багато розповідала мені про свою маму, яка була в гостях неодноразово, а також вже й розповідала про свою бабусю, про ті враження, передані зі слів її мами. І просто це така, знаєте, свого роду якби пам'ять про мою однокласницю Даринку Полотнюк. І водночас такий аналіз аспекту діяльності Ірини Вільде як журналістки. Бо ми знаємо її як письменницю, але мало звертаємося до її творчості як журналістки, хоча вона працювала в 40-х роках у колонійському журналі «Жіноча доля». І її погляди на журналістику, на молодь сучасну є актуальними сьогодні. Якщо звернути увагу на інші матеріали, скажімо, про Євгена Доскоровального, це також голова Кіровської обласної спілки письменників, і я також з ним дуже тісно багато років спілкуюся. Я захоплююся його творчістю, тому що він неоднозначна людина, надзвичайно емоційна, надзвичайно така, можна сказати, навіть вибухова, така відкрита, щира, дуже критична в своїх поетичних висловах. Це неможливо обминути. Так само, як і Марія Матіос. Її творчість також, знаєте, є автори, коли починаєш читати одну книжку, хочеш читати наступну і наступну. Як почалося моє зацікавленість Марією Матіос, я прочитала першу її книжку «Щоденник страчений». Це досить тяжка книжка для читання, бо це перипетії пов'язані із психологічним аспектом життя жінки, в якої не склалася особиста доля. Але потім мені захотілося прочитати наступні її твори. І вони відкрили мені і «Солодка Даруся», і «Нація». Це теж була розповідь про факти реальних подій, про факти боротьби українців. Це не залишає байдужим. Так само, як і творчість Анатолія Сорочука. От ми знаємо цю людину, ми часто з ним зустрічаємося, ми знаємо його як архітектора, але він також хороший художник і чудовий фотограф. Він своєрідно бачить світ по-особливому і основне, він любить край, в якому живе. Ніколи людина не намалює чи не напише щось про свій край і не скаже того, чого немає в душі. От людина може бути закритою в спілкуванні. Скажімо, спілкується з людиною, а вона не розкривається в звичайній розмові. А в творчості вона відкривається. Вона показує ті аспекти, про які би ти ніколи не подумав, які живуть у неї в душі. Я хочу навіть прочитати вам вірш, який присвячений художній творчості загалом, і, зокрема, акварелям Анатолія Сорочука. Акварелі. Тонкі, надніжні барви на папері, легкі мазки. Тонкі, надніжні барви на папері, легкі мазки, і тіні, і акценти. Художник творить свіжі акварелі, життя таким, як є, фрагменти. Церкви, сакральні серця передзвони, ріка прозора, ліс старий в тумані, тремтить чутливий пензель. У долоні ще аркуш чистий, небо на світанні, вода і фарби, і натхнення вітер. Чи мало, чи багато це, не знаю. В пастельних акварелях думи світлі, митця, закоханого в душу краю. І ще один вірш також показує ставлення до рідного краю. Коштовне. Серед золота пізньої осені, кришталеву згадаю порошу, бірюзово нанизую провиці, і смарагдів у літа попрошу. Доторкнуся до снігу та сонця, і забарвлю буденність красою,
і розсиплю під рідним віконцем перли річки дрібною росою. Дністре срібний, коштовний мій краю, до сердець простягаєш ти віття, рушниками дороги до раю вистеляєш крізь долі й століття. Діаманти добра та любові у твоїй хай засяють оправі, бо майбутнього справжня основа жити в мирі та з мудрістю в парі. Народ мій, вірю в силу духа і в день воскреслий твого повстання, писав Іван Франко. Історія повторюється. Слова великого каменяра актуальні сьогодні. Ми кажемо, що нас своєю зневагою об'єднав агресор. Так, об'єднав святою кров'ю Героїв Небесної Сотні, а потім ще й скріпив це єднання тисячами вбитих і поранених, полонених і пропалих безвісти. Сніжно-сінна зима, брудно-сіра війна, ніч, багряна вона, і не видно їй дна. Волновахи кров, біль, з рани слід гірких сіль, розстріл мирних людей, тероризм без ідей. Ворог біситься, рве, хлебче кров рідну п'є, але завиться він, стріне праведний гнів. Браття, сестри, сини, хата зборемо ми, чорний гнів настав час. Радах гуля Донбас. Та віддавши його, втратим частку свого. Це ж країна, земля, люди, час, поля. Путін Крим нас забрав, не спинився, не став, відрубає Донбас за Луганськом до нас. Київ стромить клин меч, торик-край навпростець, через села міста закривавить серця. Ось у тому то і річ, аби йти всім навстріч темній силі війни проти війни і чуми. Просим Бога щодня, вся українська рідня, кожен з нас волонтер, молитов і пожертв. І розплата гряде, ворог нистий, паде, переможемо ніч, кожен з нас, пліч по пліч. Ця тема турбує кожного. Володимир Олександрович, наскільки глибоко співпереживає тим подіям, які відбуваються сьогодні, що ці емоції передаються і нам. А що ще на цю тему ви могли нам прочитати? Я хочу також ще прочитати вірш, який народився у зв'язку із тим, що, на жаль, у цій війні ми вже втратили наших країн. Вірш називається «Материнські чекання». Присвячується усім борцям за волю України, воїнам, уродженцям Завіщанщини, які віддали життя за незалежність нашої держави у неоголошеній війні на Сході. Олегу Гульку, бійцю 24-го батальйону «Айдар», загинув 7 липня 2014 року. Орестові Квачу, бійцю «Айдару», загинув 27 липня 2014 року. Станіславові Лаврику, військовослужбовцю 24-ї окремої механізованої бригади, помер 20 листопада 2014 року під час виконання завдань військової служби. Володимиру Марусичу, гранатометнику 24-ї окремої механізованої бригади, загинув 6 листопада 2014 року. Материнське чекання. Війна іде. Гряде війна, така жорстока, і плаче мати не одна, бо одинока. З'явилась в косах сивина, в очах зажура,
Щоночі сниться ненці син, сумує Джура. Летять у небі журавлі, а просень плаче. Чому загинув молодим, чому, козаче? За Україну він поліг, за рідну хату. Герою слава навіки і честь солдату. Бої на сході ще гремлять за Україну, болять серця у матерів. Та де ж ти, сину? Вернись, дитину, крізь громи і крізь гармати, наперекір смертям, війні буду чекати. Озвався голос, як сурма срібна із неба. Не плач, матусю, не ридай, прошу, не треба. Мов янгол, з вітром пролечу крізь часу ріки. З вітчизною, з тобою я буду навіки. Ще один вірш. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Ця щира правда, Божий мудрий дзвін, життя і кров пролита в ім'я змін. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Вони це совість наша, борг землі, в країні рідній, в сироті сім'ї. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Небесна сотня, промені зірок, олтар жертовності, до істин крок. Герої не вмирають. Герої не вмирають. Вони живуть у пам'яті, в серцях. Їх справжній дух несе український стяг. Зараз багато є нової інформації, зокрема такий журнал «Тиждень» публікує матеріали дослідження про сучасний стан політичний в Україні. Аналізуючи події на Сході, експерти називають їх неоголошеною війною, дивною війною, гібридною війною, війною керованого хаосу, але так чи інакше це є агресія Росії проти України. Це є підла і ница агресія. Цій темі присвячений мій вірш «Неоголошена війна». Неоголошена війна і дивна, гібридна, підла і сторука, керованого хаосу війна, прихована, таємна бойня мука, напіввійна, як сила упокорення, мета – це руський мір міфічний, народу українського підкорення, план путінський шизофренічний. Російська Федерація, як варвар, до гласу розуму стіна глуха, поза законом світовим загарбник, що не боїться смертного гріха. Ми захищаємо. Український опір єднає збройні сили і народ. На блокпостах солдати і в окопах вітчизни рідної святий оплот. Всі ми знаємо про Донецьку фортецю, де захисники її стояли тим оплотом, який підкорив розум сучасного світу, бо це великий патріотизм і жертовна сила духу. Донецька фортеця. В ріднім домі війна, тероризм. Україна в огні та в окопах. 21 століття російський фашизм як агресор у центрі Європи. Бій, литовище скеля, Донецьк, боротьба за свободу держави, героїчної долі терновий вінець, цитадель української слави. На межі поміж смертю і життям, дні та ночі, свинцеве шаленство, серед градів нещадного пекла виття, побратимів підтримка, найперше, Сталінград, Севастополь і Брест, епопея борні та безсмертя, на скрижалях війни ратний фенікс воскрес, твердь української сили осердя. Кіборг кожен із них 200 днів і 42 простояла фортеця. Подвиг воїв живий, у вогні не згорів. Він торкається полум'я серця. Ми турбуємося про історичну правду, про історичну пам'ять, стараємося виховувати у студентів гуманізм, істинний патріотизм, любов до України, до рідної землі. Вчимо їх, наших студентів, правильно розуміти творчість
сучасних українських письменників, поетів, на прикладах творів Петра Мельника, Василя Дрозда, Євгена Безкоровайного, Олега Лістовського, Ганни Репсуник і, звичайно, на творчості Оксани Іванівни Яків. Запрошую до слова студентів. Мені подобається вірш «Мадонна», який я зараз хочу прочитати. Кличе серце, прагне до любові, на молитву Духом Пресвятим. Я схилюся низько перед тобою, на Голгофу за людей пішов твій син. Мати світу, над чолом корона, та байдужа доляга лісти, бо у серці носиш Боже Слово, дарував його Ісус Святий. У очах безмежна я турбота, думи вбиваються в чоло. Захищала ти Христа від злоби, але Він все сповнив, що дано. Образ свій, осяяний промінням, зігріваєш щирістю серця. В благодаті ти завжди нетлінна, нас єднаєш з Богом на небесах. Омфор покриє Україну, хай козацький рід віки живе. Поможи піднятися з руїни і ділами возвести тебе. Поезія, як блискавка. Мені, як майбутньому голову, дуже сподобався вірш «Еко-лихо». За споживацький чорний хід, за сірі хмари диму вид, за вирубаний кимось ліс, за все природа гірко мстить. Людині, соціуму, людству, за марне екослово блудство, отруєні моря й поля, дощем тут спалена земля. Все це здобутки наші з вами, дітей, що житимуться нами. Чи спинить ясний розум тих, грошима легкими сліпих, котрі наживи благ заради, готові до крадіжок зради? Чорнобиль, повені, посуха, ніхто людей простих не слуха. Ридають з дітьми матері, без хати й спокою дворі. Чи спинимо, братове, хата, бо дочекалися розплати за грішні варварів діла. Природа, друзі, знемогла від нищення, навали, струнку. Земля волає по рятунку. Поезію я завжди порівнюю із картинами художника. Читаєш і бачиш все наяву. До вашої уваги вірш «Гроза». Горить вогонь життя, мов свічка, як лист осінній знак журби. Летять вітри, чарівна квітка, тремтить від холоду сльози. Запахло мокрою травою, в дорозі град додолу рветься. Грім вдарив, ніби булавою, летить і звичайно озирнеться. Додому поспішає хутко, сховатися од вітру мріє, а дощ січе і б'ється прудко, у небі місяць не зоріє. Стіна води хлюпоче, плаче, хати промокли аж до нитки, Дністер реве, а серце скаче у грудях юної лебідки. Гроза минула, час застигнув в передчутті вже дня нового. І добре, що в душі завмерли, як у природі всі тривоги. Білий лебідь
виконує Марта Железняк. За ці прекрасні, високодуховні хвилини спілкування з поезією, за ваше щире, переконливе, мудре слово, що будуть свідомість молоді. Я хочу ще раз усім подякувати, передати до вашої бібліотеки ще журнал «Літературний сарок», в якому опубліковані вірші Василя Григоровича і мої. Мені приємно, що такий журнал побачив свій час світ. Неодноразово він публікувався в цьому журналі, але саме тільки в одному номері наші спільні були доробки разом. І передати ще кілька примірних своїх книжок. І наразі я хочу вам почати вірш, оскільки тут багато чудових наших краян, жінок, розумних, прекрасних, яких прийшла весна, і всі ми чекаємо оновлення, всі ми чекаємо миру. Я хочу прочитати такий вірш «Велика Мадонна», адресований жінкам усім, матерям, бабусям і донечкам. Ти одна на всенькім Божім світі і єдина на усій землі. Це для тебе сонце рясно світить, місяць пропливав легкій імлі. Жінко, нене, донечко ласкава, в радості, у праці чи в журбі, то зринаєш, мов казкова пава, то вербою гнешся до землі. Та нехай не крають блискавиці твою долю, мудру й молоду, я води джерельної пшеницю до підніжжя твого покладу. Хліба щире золото і пісню, що тобі судилась на роду. І життя нехай не буде прісним, а солодким, наче на меду. Жінко, нене, донечко ласкава, я люблю всім серцем, від душі. Хай летить осанна величаво в Боже небо, де добра ключі. Постаєш щоденно і постаття матері, дружини чи доньки. Вдому забуваєш, щоб вдалося діточок леліє світ роки. О, Мадонно, крига в серці скресне, бо весна вступає на поріг, і любов безмежна знов воскресне, долі людської священний оберіг. Ми вірим щиро в небо голубе, ще мирною веселкою озветься українська армія, з народом йде, єднання час від серця і до серця. Ви небо підпираєте грудьми, бороните батьківську хату. Хай ангели вас захистять крильми,
Ви слухали культурологічну програму «Люди твої Надністров'я», що сьогодні вам розповіла про проведену в читальному залі бібліотеки відокремленого підрозділу Національного університету біоресурсів і природокористування Заліщицький аграрний коледж імені Євгена Храпливого літературно-мистецьку годину «Душа тисячоліть шукає себе в слові» з нагоди зустрічі з поетесою, членом Національної спілки журналістів України, редактором районного часопису «Колос» Оксаною Іванівною Дяків. Програму підготував і провів директор Заліщицького районного радіомовлення Богдан Папушко. Дякую вам за увагу, шановні радіослухачі. До нових зустрічей!